Пан Василь – люблячий чоловік, батько та дідусь, а ще захисник України. Закарпатець, хоча вже в поважному віці, проте добровільно пішов боронити рідну землю від загарбника. Головною мотивацією для нього стали самі українці. Адже після початку повномасштабного вторгнення родина захисника надала прихисток чималій кількості внутрішньо переміщених осіб. У мене турбаза приїхала біженців. Ну, жінка моя. Там є, там вона, ну, вона хазяйка, вона то все. На нашу державу напали орки, розумієте. І якщо б я не поїхав туди, вони б були тут. Пан Василь з посмішкою згадує той день, коли пішов до військкомату. Зізнається, довго не міг зізнатися дружині про своє рішення. Я, чесно кажучи, на війну утік. Від жінки. Один раз у житті я в неї утік, і утік на війну. Пішов я на війну 1 марта, вже виїхали в Мукачево з воєнкомата, виїхали 1 марта на війну. Нас багато поїхало туди. Мене взяли у 128-му бригаду, у спецроту. Я був розвідником. Моя дружина узнала через 2 місяці. Ось я на війні. Бо я їй казав, що я у роті забезпечення у Мукачеві. А я був на Запоріжжі в Оріхові. Ну що, обманював. Таке воно життя. Виконував бойові завдання чоловік на запорізькому напрямку. Став розвідником та разом з побратимами працював для захисту батьківщини. Поїхали ми туди, у Запоріжжя. Перше питання, там ми стояли на точках, охороняли. Ну, ми були у сірій зоні. Ми, типа, СП. Ми стояли в СП-шках в сірій зоні, багато там мінірували. Я поїхав на війну, мені було 59 років і 4 місяці. Я довго не був, я був 8 місяців. 8 місяців був. Да, а потім мене звільнили за віком. Символічно отримав позивний дід. Каже, що і за віком, і за статусом, адже вдома на чоловіка чекали діти та онучки. Позивний мені дали так, як я був дід, та дали мені дід. Ну, так, я його не убирав, ото само собою. Кожного позивного є само собою по його тому всьому. Да. Мені многі казали і так дід. У мене є внучки, розумієте, та вони... І так дідик по-нашому, по-закарпатськи, і сяк, і так, ну, так було. Найважче, каже пан Василь, це втрати. Досі не може оговтатися від того, що побратимів, з якими плече до плеча захищав Україну, з ним більше немає. Складніше було, коли вбивали наших пацанів. Це було саме, ну, і це не можу і перенести, і тепер. Я думав, там мені то. Ото я не можу, бо то було так. Під час виконання бойових завдань чоловік отримав контузії. Б'ють нас і 100, бой іде, і 100, кожний день і історія якась. Ми стали на СП. Ми наблюдали за їхніми ДРГ, диверсійними ротами. От у нас були перші стички з диверсійною ротою, і ми відбивали їх і виказували, куди вони йдуть, щоб наші побратими моглися відбити від них. Там нас розбомбили, були у той водоканал, у Ріхові, почти на ноль. Та попри всі жахи війни, закарпатцеві вдалося зберігати позитивний настрій, яким він намагався ділитися з усіма навколо. На позитив мені єдно був позитив. Угнати орків,
орків із нашої держави, вигнати їх. Кацабів, орків, вигнати їх. І моя мечта єдна, найкраща, найкраща кінчила війна. Син пана Василя також професійний військовий. Досі виконує бойові завдання на фронті. Чоловік гордий, що зміг виховати у дітях своє гідне продовження. Син теж військовий є, Вася, служить у ДШБ, тепер він офіцер. Він пішов у 16-му році, він офіцер, він пішов у 16-му році, і він воює понині. Василя Вовканича звільнили з ЗСУ за віком, та захисник зізнається, що не може залишатися осторонь. Та якщо з'явиться така можливість, знову одягне військову форму та відправиться захищати рідну землю на фронт. Закарпатець – приклад того, що ані вікові обмеження, ані стан здоров'я не може стати на заваді бажанню та прагненню до боротьби. Адже каже, що відстоював своє, а це один із головних обов'язків свідомого та справжнього українця.